пані та панове, ми розпочнемо прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. Я думаю, що заяв сьогодні вже дуже багато прозвучало, тому ми можемо переходити. Якщо можна одразу до запитань, якщо вони є. Перше запитання буде від українських ЗМІ. Сергій Сидоренко, будь ласка. Пане президенте, Сергій Сидоренко, «Європейська правда». У мене запитання, власне, про НАТО і наші плани стати членом. Ми бачимо, що в заявах іноземців звучить про те, що є умови. Ви сказали, що умови – це безпека. Але водночас від західних лідерів ми також чуємо про те, що умови – це якісь політичні умови, тобто реформи, ще щось. У вас є розуміння, які умови будуть висновні, хто їх буде формувати в такому разі? Не безпекові, а політичні. І, ну, можливо, який є термін їхньої реалізації? Дякую. Дуже дякую за запитання. Я не впевнений, що зможу вам відповісти на всі деталі. Що ми отримали від саміту? В кінці ми отримали, я вважаю, великий позитив. Ми дійсно отримали об'єднання і лідери підтримали Україну. Отримали недвозначність того, що Україна буде в НАТО. Говорячи, коли це буде, впевнений я, згідно тієї підтримки лідерів, згідно сьогодні виступів кожного з лідерів на нашому засіданні Україна-НАТО, ми отримали від 30 держав потужну підтримку. Я вважаю, що ми будемо в НАТО, як тільки безпекова ситуація буде стабілізована, а це говорить про те, що якщо простою мовою, в той момент, коли закінчиться війна, Україну точно запросять в НАТО, і Україна точно стане членом Союзу. Я сьогодні жодної іншої думки не чув. Для мене дуже важливо було, щоб в вордінгі декларації НАТО було security, саме conditions. I wanted to have security conditions. Я хотів мати безпекові умови, але ми отримали умови. Ми розуміємо, що саме про безпеку ми говоримо. В принципі, все. Далі, будь ласка, АРД. З цього боку, другий ряд. Пане президент, АРД, вчора ви висловилися довольно чітко, що має бути в комюніке, що то абсурд. Тепер вони вирішили про це комюніке, і ви висловлюєте подяку, що призвело до того, що ви змінили свою точку зору, щоб не відвернути політичні допомогу, фінансову допомогу. Точку зору. Найголовніше, що ми однаково розуміємо умови, коли і яким чином Україна буде в НАТО. Може, не всі деталі хтось комунікує, але тим не менш, для мене було дуже важливо, що це залежить від безпеки, що є однозначність в тому, що Україна буде в НАТО, що ніхто не буде членством в НАТО торгувати з будь-ким, що це буде реально політичне рішення, засноване на безпековій ситуації в Україні. Я не знаю, чи всі відверті зі мною до кінця, і чи все правдиво, але ми віримо партнерам, тому що ми повинні жити з вірою в союзників, які сьогодні нам допомагають перемогти в цій війні. І от ці однозначні речі, я їх сьогодні повторив, ті, які були публічні. Я сьогодні в діалозі з кожним з лідерів Сімки, з кожним з лідерів, які ми спілкувались, бо ми всі отримали відповіді на ті питання, які ми ставили. На сьогодні це так. Друге, ми отримали потужні оборонні підтвердження. Вони для нас дуже важливі. І третє, я вважаю, що все це призвело до логічної точки в нашій сьогоднішній зустрічі. Це гарантії безпеки. Це декларація,
щодо гарантій безпеки Україні. І саме, що дуже важливо, що в цьому, в гарантіях безпеки, в цій декларації, якщо ви звернете увагу, що важливо, що ми зберегли дуже важливий один момент. Те, що в декларації написано, що в цій гарантії безпеки на шляху України в НАТО. Це дуже важливий момент. Я дуже радий, що ми це не втратили, союзники підтримали і наша команда попрацювала. Далі, будь ласка, РБК Україна. Мілан Лєліч, РБК Україна. Пане президенте, ваш колега, чеський президент Петер Павел, заявив на полях саміту про те, що, за його думкою, вікно можливостей для збройного визволення української території закриється вже цьогоріч. Далі почнеться тиск щодо перемовин, далі підтримка з боку союзників, на думку пана чеського президента, буде слабшати і так далі. Ви після всіх ваших зустрічей сьогодні на саміті бачите такий ризик? Я сьогодні на саміті бачив підтримку від Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, Польщі. Я не всі країни називаю, вибачте, але від всіх лідерів, які запевнили мене, а це значить, що запевнили наш народ, а це значить, запевнили наших військових, що дуже важливо, що вони будуть допомагати і підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Але ми з вами повинні розуміти, що все це залежить і від того, які дії у нас будуть на полі бою. Це дуже важливо не тільки для підтримки союзниками нас, це і потрібно нам з вами, щоб ми були мотивовані, щоб ми знали, до чого ми йдемо, що ми йдемо до перемоги, відновлення нашої територіальної цілісності. Ми не можемо просто стояти на місці і розраховувати, що десятиліття нас буде хтось підтримувати. Я розумію, про що це. Тому бажаю нам всім успіху в цій боротьбі. Я впевнений, що повинен бути позитивний результат. Дуже непросто, складно. Важливий момент також був сьогодні, то що я детально, як можу, детально пропрацьовую з нашими партнерами саме моменти, які можуть бути чи уповільнювати процеси, чи ускладнювати процеси. Ви знаєте, скільки всього, як воно заміновано, тощо, і коли ти не там, ти не в Україні, ти деякі речі можеш просто не розуміти. Дуже важливо донести. Я вважаю, що наша команда сьогодні зробила це, донесла всі ці важливі деталі. Тому підтримка не буде зменшуватись. Принаймні, так сказали партнери. Далі, будь ласка, LRT. Вітаю. Олександра Кантлярина, це Литовське національне телерадіобачення. По-перше, слава Україні, пане президенте, і ми дуже раді, що ви прибули до Вільнюса. Моє питання наступне. Всі говорять про перемогу України, що Україна має перемогти. Але що ця перемога означатиме для вас після півторарічної війни? Ну, ми не очікуємо ніяких сюрпризів. Ми хочемо повернути нашу землю, повернути безпеку на нашу територію, повернути людей, які вимушено виїхали за кордон нашої держави. І це, я вважаю, що це перемога, я колись говорив, але це все одно потрібно покарання за всі ці злочини. І це частина справедливості, а справедливість є частиною перемоги. У будь-якому випадку заморожений конфлікт – це не перемога, якщо ви про це. 24-й канал «Україна», будь ласка. Пане президенте, перед вашою двосторонньою зустрічю із Джо Байденом Білий Дім повідомляв про те, що на порядку денному переговорів, власне, питання постачання Києву далекобійних ракет. То коли ми отримаємо «Атакамс»? Дякую. Не знаю. Ну, як вам сказати? Є такі розмови, поки немає рішення, ну, краще не піднімати питання, тому що, ну, є очікування людей, військових, всіх.
Так, і мені здається, що важливо спочатку зробити, а потім вже ми будемо ділитися інформацією, яким чином це відбулося. У нас є складне рішення, і за яке я вдячний президенту Байдену. Ми почали цю розмову дуже довгий час тому, місяці, про кластерні боєприпаси. Скажу вам відверто, ми про це говорили. І я вдячний, що є таке рішення, тому що просто нечесно, Росія використовує, а у нас відповідної зброї немає. Ми багато працювали над цим, я вдячний президенту Байдену, його команді, що нам вдалося отримати такий результат. Тому почекайте, не все одразу. Будь ласка, Sky. Перший ряд, first row. Дякую. Дебра Хейнс від Sky News. Міністр оборони Великобританії сьогодні сказав, що Великобританія – це не Амазон для постачання зброї. Бен Воллес також мав декілька порад для Києва. Оскільки ви продовжуєте запитувати зброю і підтримку. А він каже, що люди хочуть бачити вдячність. Як ви думаєте, чи ви недостатньо висловлювали вдячність? І чи треба бути більш обачним з точки зору того, що йде на публіку, щоб вона також реагувала відповідним чином, мається на увазі громадяни Сполучених Штатів Великобританії? Я, чесно кажучи, не зовсім розумію по запитання, і просто мені здається, що ми завжди були дуже вдячними United Kingdom, завжди вдячними прем'єр-міністру, або, правильно сказати, прем'єр-міністрам, так, і міністру оборони пану Волісу, тому що дійсно люди в Британії завжди підтримували українців. Ми за це дуже дякуємо. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як потрібно мені подякувати людям, щоб вже, щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру особисто. Ні, я просто дійсно, я не зовсім розумію, в чому питання. Тобто, ми вдячні, Британія – наші партнери. Ну, і я, може, міністр хоче щось особливого, але мені здається, що у нас гарні стосунки, і ми вдячні людям. І в кінці кінців така велика підтримка людей впливає на підтримку будь-якого керівництва держави. І тому саме через таку високу підтримку британців, українців, британцями, українців, мені здається, тому у нас такі тісні стосунки. І наші розвідки в прекрасних стосунках, і наше міністерство, міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому. That's great. Чудово. And you have to call him. І треба йому зателефонувати. Сьогодні. Далі, будь ласка, інформаційна агенція Bloomberg. Підведіться, будь ласка, щоб вас побачили. Дякую. Дарина Красновська, Bloomberg. Пане президенте, скажіть, будь ласка, чи обговорювали сьогодні з партнерами продовольчу безпеку? Зернова угода закінчується 17 липня. Чи йдуть переговори щодо її продовження? І які ваші очікування? Дякую. Дуже дякую. Так і є. Високі ризики сьогодні на нашому засіданні. На нашому засіданні це питання піднімав президент Ердоган, який говорив про те, що Туреччина, підтримуючи ініціативу, є ризики. Ми це обговорювали з президентом Ердоганом на моєму візиті в Стамбул, на нашій зустрічі, під час моєго візиту. І це складнощі. І тут повинно, щоб пан Гутєрєш, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй,
також працював над цим питанням, тому що вони мали відповідні домовленості з російською стороною. З нашого боку ми нічого не порушуємо, з нашого боку ми нічого не блокуємо. Ми не домовлялись з Росією, ми домовлялись з ООН і з Туреччиною. А ООН і Туреччина домовлялись з Росією. І цей коридор так потрібен, і він працює. Росія буде робити все. От я впевнений, що після сьогоднішнього акцептування гарантій безпеки, я впевнений, що вони зараз будуть якісь зриви тих чи інших важливих гуманітарних проєктів. Це зрозуміло. Росія завжди так реагує, не дотримується слова і постійно хоче блокувати і ті чи інші гуманітарні коридори для того, щоб створити нову кризу. Далі, будь ласка, політику. First row. Дуже вам дякую, пане президент. Повертаючись до теми комюніке та вибору слів щодо членства, виявляється, що Сполучені Штати та Німеччина мали найсильнішу позицію проти того, щоб говорити про конкретні часові рамки та шлях України щодо членства і, відповідно, в комюніке. Чому, ви думаєте, Берлін та Вашингтон так вважають? І крім того, чи ви взагалі переживаєте, що якісь, наприклад, західні столиці готуються до такого сценарію, коли членство може бути використане також, як у перемовинах із Росією? Дякую. Дуже дякую. Ну, головне, що ви знали мою позицію особисто і нашу позицію. Я про це говорю завжди відверто. Я впевнений, що зрадницької позиції не буде від Байдена і Шольца. Але при цьому я повинен сказати, що ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території. Навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Ми не віддамо наших територій і ніколи не будемо міняти на будь-який заморожений конфлікт. Цього ніколи не буде. Мою позицію чітко знають наші партнери. Далі, будь ласка, Вєрті. No, the further. Stand up, please, so they can. Будь ласка, підведіться, щоб вас бачили. Дякую. Я з бельгійське телебачення VRT. До саміту ми чули з українських джерел, що небажання Заходу дати Україні те, що вона хоче, відкладає перемогу України. На вашу думку, чи цей саміт наблизив трошки перемогу України? Так. Yes. How? Як? Важливий момент, дуже важливий момент захистом нашого неба, Air Defense Systems. І це дуже важливо. Зараз є невеличкі кроки вперед, вони дуже важливі. Не буду говорити щодо кількості патріотів, але важливо, що це рішення прийнято. Це раз. А друга історія пов'язана з armed vehicles різного типу. Броньовані машини, ну, є публічна інформація, яка вже була, тут нема чого скривати, це на бушмастери, і є і інші рішення щодо броньовиків. Це дуже важливо. Да. Хотілося б мати прорив щодо артилерії. Скажу так, що ми обговорюємо, є позитив, але рішень конкретних поки що немає, але на це потрібен просто час. Потужність зброї завжди наближає перемогу на полі бою. Далі, будь ласка, телеканал 1+1 Україна. Прохання підвестися, щоб вас побачили. Вітаю, пане президенте. Наталія Фібріх, ТСН. Скажіть, будь ласка, чи буде Україна можливо, поки ми намагаємося підписати і домовитися про гарантії безпеки, поки ми чекаємо на запрошення до НАТО, шукати ситуативних безпекових союзів із іншими країнами НАТО? Наприклад, як ви оцінюєте думки з Польщі, що, можливо, польські солдати можуть розміститися в Україні після настання миру? І наскільки це загрожує єдності оборонного альянсу? Ох, скільки у вас запитань з різних
частин світу. Дивіться, по-перше, що ми підписали? Є установча зустріч і є відповідна декларація щодо гарантій безпеки, як говорив, це зонтична така домовленість. Далі буде якраз конкретні, дуже конкретні підписані документи на двосторонніх відносинах наших зі Сполученими Штатами, наших з Німеччиною, наших з Японією, сімкою, плюс інші держави, які доєднаються до цього, до цієї декларації. І там буде, я впевнений, і Польща, і інші держави. Одразу 4 або 5 держав просто сказали одразу, що ми доєднуємося. Я вважаю, що це буде дуже серйозна безпековий союз гарантій. І це дуже серйозно, тому що важливо, ці документи будуть ратифікуватись в парламентах держав. Тобто це серйозний документ, а не Будапештський меморандум. Дуже серйозний. І там же байлетерал, хтось що може. Хтось дає тобі F-16, хтось дає тобі Air Defense, ППО, так, протиповітряна оборона. У когось немає, у когось є танки тощо. Тобто двосторонні конкретні домовленості багаторічні або недовго, якщо ми дійдемо до НАТО швидше. Це дуже важливий момент, що там в декларації написано «на шляху до НАТО». Я вважаю, це дуже важливий момент, який ми дотиснули. І партнери погодились з цим. Це вже говорить, що ми не граємось, ми дійсно бачимо Україну в майбутньому альянсі. Друга історія про наших польських друзів. Я чесно хочу вам сказати, що питання таке ніхто не підіймає. І ми не зацікавлені, і країни НАТО не зацікавлені, і ми не зацікавлені, поки ми не в НАТО, щоб у нас розташовувалися ті чи інші збройні сили. Я вважаю, що в цьому випадку наших збройних сил достатньо. Питання якраз в конкретній новітній зброї натівського зразку. А ось, наприклад, навпаки, якщо ви поглянете, якраз партнери розуміють, що у нас потужна армія, і коли ми будемо в НАТО, то наші військові, які зрозумілі з досвідом військовим, ось вони, впевнений я, можуть бути запрошеними в рамках чинного законодавства забезпечувати відповідну безпеку на територіях інших натівських держав. Ваше запитання, будь ласка. Ізраїльський державний канал, пане Зеленський, перший тиждень війни, хто б міг повірити, що ми тут опинимося, правда ж тут? Тож, на початку війни ви були дуже незадоволені позицією Ізраїлю. Ви сподівалися отримати залізні куполи, не отримали, і багато іншої підтримки, також системи про попередження щодо ракет. Які зараз у вас відчуття щодо підтримки Ізраїлю? Чи ви очікуєте більшого? І чи запросили би ви пана Нетаньяху відвідати Київ? Тому що я вважаю, що він один з західних лідерів, які ще не були в Україні за останній рік. Дякую. Дуже дякую. По-перше, я пана Нетаньяху запросив. А по-друге, я запрошував і двох інших прем'єр-міністрів, які були до пана Нетаньяху в Україні. А поки що прем'єр-міністри різні, результат однаковий. Що стосується залізного куполу і інших, скажімо так, систем протиповітряної оборони, які ми хотіли отримати від наших партнерів з Ізраїлю. Просили ми на початку війни, приблизно так само, як з прем'єр-міністрами. Місяці пройшли, поки що результату немає. На жаль, тому що Україна дуже зацікавлена, щоб у нас, між нашими державами, зберігались важливі такі історичні, тісні стосунки. На жаль, поки що результату немає. Телеканал Freedom, будь ласка. Доброго дня, дякую. Олексій Мацука, Фрідом. Володимир Олександрович, а скажіть, будь ласка, як буде синхронізуватися сьогоднішні документи з формулою миру і санкційною політикою Києва?
санкційна політика Києву синхронізується з введенням санкцій. Санкції вводяться державами на рівні Європейського Союзу і в односторонньому порядку з іншими державами, які не входять в Європейський Союз. І це, мені здається, це постійна робота, і у нас вже велика кількість санкційних пакетів, ми будемо продовжувати. Гарантії безпеки, а вже ж там будуть виписані конкретні кроки щодо реакції, якщо буде та чи інша агресія проти нашої держави. Це про постійну підтримку України. Це про недопущення повернення агресії. Це про те, щоб не була послаблена підтримка нашої держави. Посилення наших збройних сил, посилення безпеки на землі, воді, в повітрі, посилення наших фінансових структур, сайбербезпека, кібербезпека тощо. І санкційна політика, порядок застосування санкцій. Все одно все це пов'язано. Тому що санкції ж не хтось вводить, а конкретні держави через відповідні агресивні кроки конкретної держави. Ваше запитання, будь ласка. Доброго вечора, Нора Панкуна. Пане президент, для мене велика честь вас тут приймати. Дуже дякую. І запитання буде таке. Крім завершення війни, звісно, які ваші основні політичні цілі та очікування до наступного саміту НАТО в Вашингтоні? Мені подобається, що ви кажете, що окрім закінчення війни, що ще планує Україна зробити до наступного саміту в НАТО? Я дуже радий. У нас з вами однаковий рівень позитиву. І це правда. Ми віримо в перемогу. Ми віримо, що буде наступний дуже важливий крок для України на наступному саміті НАТО. Символічно. Все ж таки 75 років Альянсу в Вашингтоні. Мені здається, нам треба багато працювати і готуватися до цього саміту. Окрім цього, бажання одне – перемога. Ніяких бажань немає інших, якщо чесно вам скажу. Ніяких амбіцій інших у мене немає. У мене є одна ціль – перемога. З перемогою точно прийде членство в НАТО. І точно вже всім зрозуміло, ми вже маємо абсолютну єдність, що Україна буде членом Європейського Союзу. В принципі, це абсолютно справедливо. Україна виборювала таке для себе майбутнє, недалеке майбутнє, так? А майбутнє в цьому житті, в реальності, майбутнє бути рівноправним членом Європейського Союзу, безпекового альянсу і бути незалежною державою. Ось така ціль. Шановні колеги, ще два запитання зможемо вислухати. Будь ласка, український суспільний мовник, підведіться, що вас побачили. At the back there. Дякую. Роксолана Лісовська, суспільне мовлення. Володимир Олександрович, сьогодні лідери G7 погодили декларацію, але не було ніякого підписання. Чи можете ви пояснити, чому не підписували і загалом чим ця декларація важлива і що означає погодження? Це те саме, щоб вони підписали. Просто це така була обрана процедура. Тобто це те саме, що ці лідери підписали. І що тепер буде далі? Тобто тепер будуть двосторонні? Як я вам сказав, так. Між нами, тими, хто вже є в декларації, ми вже починаємо розробляти двосторонні документи, а також з державами, які доєднуються до цієї декларації. Хто захоче, а вже ж. Ну, але ми бачимо, що буде такий серйозний союз. Дякую. І останнє запитання, будь ласка, по центру. Сірий піджак, блакитна сорочка, розкішна борода. Так, ви, будь ласка. Дякую. Mr. President,
Пане президенте, я Раймонд Клановський з газета «Литовська газета Польща». У Литві вже співпрацює з Україною стосовно питання безпеки, у тому числі військова співпраця, а також спільний підрозділ. Також у нас є співпраця в експорті зерна через польські та литовські порти. Тож, чи має ця регіональна співпраця включати в себе більш тісну співпрацю у науковій сфері, у тому числі в дослідженні та розробці, наприклад, зброї? Дякую. Це дійсно наші найпотужніші партнери, наші дружні сусіди, які завжди відстоюють Україну, Литва, Польща завжди з нами і завжди перші адвокати щодо майбутнього членства в ЄС і в НАТО. І це абсолютно зрозуміло, тому що вони розуміють на рівні історії своєї загрозу агресії Росії. Вони розуміють, що таке агресія, до чого вона може призвести. І вони розуміють, що таке втрата, можлива, ймовірна, втрата незалежності і ідентичності. Бо вони проходили через це. І тому вони наші дійсно близькі друзі. Є різні програми співробітництва, включаючи виробництво відповідних оборонних систем. І також працюємо щодо міцності в кіберпросторі, обмінюємось спеціалістами, програмами. Також дуже багато працюємо в цифровізації, яка також має великий вплив, наприклад, не буду говорити як, але на самому початку війни нам це дуже допомогло. Ми зберегли дані нашої держави, різні дані від банківських, тобто інших, через те, що у нас потужна цифровізація в державі і наш застосунок діє. Багато різних напрацювань ми ділимося з нашими партнерами. Шановні колеги, бачимо, що ще багато запитань. Ми дуже вдячні вам за цей інтерес, але, на жаль, мусимо завершувати. Дякую, пане президенте. Так, дуже дякую. До побачення. Дякую. Литві дякуємо за все, за такий прийом, за таку велику підтримку для нас. Дуже вдячні вам. Бережіть себе. До побачення.